Триває 427-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У Генштабі повідомляють, протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних ударів, з яких дві ракети із зенітно-ракетного комплексу С-300 по центру мирного міста Куп'янськ Харківської області. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано будівлю краєзнавчого музею, поруч з яким немає жодного військового об'єкта, та пошкоджену іншу цивільну інфраструктуру. Також ворог завдав 13 авіаційних ударів та здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та критичній інфраструктурі населених пунктів. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 39 атак противника на зазначених ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Також у Генштабі повідомляють, що авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу. Збито 2 ворожих розвідувальних БПЛА типу «Зала» та «Орлан-10».